Виконуючу поїздку одне з підприємств, які тримають економічний фронт держави, відвідав начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. З 2014 року це виробництво розмістилось у Смілі. До цього часу воно майже 20 років розбудовувалось на Донеччині. Спеціалізується на виготовленні світлоогороджувальних систем. Дійсно, з тих трагічних моментів, коли розпочалися ці події, у 2014 році одинаково значимі підприємства, які постраждали від тимчасової окупації ворогом, теж шукали, умовно кажучи, місця, де можна дислокувати свої підприємства. І в нас на той час близько 20 підприємств переїхало теж на Черкащину. І це ті підприємства, які теж на сьогодні фактично функціонують. Наразі по Черкащині ми можемо говорити, що за цей період з початку повномасштабного вторгнення вже релоковано 38 підприємств. Всілякі організовуються підтримки, зокрема створена окрема програма Кабінету міністрів щодо підтримки нашої економіки саме для релокованих підприємств. Що стосується зайнятості населення, в тому числі можна казати і про внутрішньо переміщених осіб, то це досить вагома історія взагалі з точки зору зайнятості, тому що 38 підприємств, так практично в середньому 100 чоловік працює, 200-250. Тобто це значна частка для того, щоб посилювати нашу економіку. І на рівні держави, і на рівні області надають всю необхідну підтримку, щоб релоковані підприємства змогли відновити свою роботу. За час початку повномасштабної війни у Смілу переїхало 4 таких підприємства.